8 січня в Україні почали діяти посилені карантинні обмеження. Під забороною тепер приймати відвідувачів у ресторанах, кафе та барах. Їм дозволено працювати на виніс або ж на доставку. Не можна відвідувати басейни та спортивні зали, приймати покупців у непродовольчих магазинах, а також робота непродовольчих ринків та ярмарків. Більшість людей каже, обмеження потрібні, аби врегулювати ситуацію із захворюваністю. Проте необхідно не забувати ще й про їх дотримання. Ну, я думаю, що то викликає певні незручності, але є якісь нюанси, які треба продавати, певні товари, які зараз недоступні на даний час. А так, цілком нормально відношуся до того. Десь є такі місця, яких треба маски одягати, магазини в основному дотримуюся сам цього. Я думаю, що це, якщо магазин відкритий, то чого там якісь товари мають не продаватися? Якщо вже людина туди зайшла, поспілкувалася, то просто смішно не купляти ті товари, що носки рядом. Так що то, що в одному магазині, я думаю, що мають продавати все. Під час карантину тисячі закладів зачинили свої двері назавжди. Чимало людей залишилися без роботи. Тільки з березня по жовтень статус безробітного в Україні отримали 525 тисяч людей. Це на 53% більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ті ж, хто продовжив свою роботу, кажуть, це дається нелегко. Чесно, трошки воно ламає нас, тому що люди зараз в таку холодну пору хочуть більше посидіти в закладі, погрітись. І за рахунок цього, відповідно, у нас знижується така працездатність. Деякі люди повинні сидіти зараз вдома, знову ж таки, через цей карантин. Півлітку ми ще якось працювали, тому що дозволяли відкриту терасу. Слава Богу, вона в нас була і є, але була робота. Тобто ми ще якось могли пережити цей період. Зараз на 2 тижні нас знову вбивають з колії, але сподіваюся, буде добре надалі. Особисто моя сфера діяльності працює, має право працювати, бо засоби телекомунікації та зв'язку. Ще локдаун, як міру застереження, абсолютно нівелює її вже тепер. Коли у нас там по декілька тисяч було захворювань в день, ми не хотіли спасати критичну ситуацію. Що ми залишили тепер, її треба спасати критично. Ковід не має кордонів, по суті. Для чого штучно їх створювати? Якщо через один магазин буде закритий, то та людина, яка мала заразитися, вона заразиться не в тому, то в іншому магазині. Крістіан Романюк – власник 2 закладів у Мукачеві. Чоловік розповідає, першого дня карантину почали дотримуватися обмежень. Найскладнішим було втримати працівників та зберегти робочі місця. І, звісно ж, усім разом адаптуватися під нові правила. З моменту, коли був перший локдаун, сказали, що буде карантин 2 тижні, я зібрав всю команду, кажу, будемо працювати чи не будемо працювати, всі кажуть, ні, там, типу, і канікули будуть. Я все-таки прийняв рішення, що будемо працювати, і ми почали працювати, як я був правий, виявилось, тому що карантин затягнувся майже на 3 місяці, і хоч трошки, але вдалося підтримати команду фінансово, я радий так тому, що ніхто не звільнився. Крістіан додає, суттєво знизилася кількість гостей під час того, коли закладам знову дозволили працювати після першої хвилі. Потім запровадили карантин вихідного дня і ось зараз локдаун. Та знову нові обмеження. Зараз я взагалі не був готовий до цього карантину, адже осінню відкрили ще один заклад з моїм партнером. І зараз вже на 2 заклади ми витримуємо локдаун, і це на 2 рази важче, ніж було першого разу. Але я прийняв рішення, що ми будемо працювати тільки на виніс або доставку, тому що я не хочу, щоб порушувати постанову Кабінету міністрів і дотримуюся цього всього, так як всі повинні бути в однакових умовах. І якщо всі зачинені, то повинні бути всі зачинені і працювати на однакових умовах. Попри обмеження та заборони, порушень щодо карантину у Мукачеві вистачає. Зокрема, про це свідчать дані від правоохоронців. У відділі поліції кажуть, щоденно проводять перевірки. З числа поліцейських Мукачева, військовослужбовців Національної гвардії та представників громадських формувань створені спеціальні рейдові групи, які перевіряють дотримання карантинних обмежень. На сьогодні виявлено понад 30 порушень щодо дотримання карантину. Ці порушення найбільше стосувалися порушення маскового режиму, а також інші порушення, які підпадають під статтю 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадаємо, що теперішній локдаун був, згідно позиції урядовців, зумовлений кількістю захворівших, а також у зв'язку із святами, які передбачали велике скупчення людей, відповідно, і контактів один між одним. Триватиме він до 24 січня. Якими будуть нові карантинні правила для життя в Україні, покаже час.